Я гукаю його. Василь Маркович, скажіть цій дівчині, хай вона мене пусте, бо мене серце чуть не стало. Біла города ж сюди ж було на тому. А тепер посічу ось її. А мене дивіться, що кончається. Десь я їм поставлю відро, як вони з відра гарно того. Пошли гулять, мой маленький, мои хорошие. Самый маленький. Мои красавчики, пошли. Пошли гулять, пошли. Пошли, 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 пошли. Пошли, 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 пошли. На. На, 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 кусал, кусал, кусал маленький, да. Да, кусал, да. Иди сюда, иди, на. На, на, иди. Тиганочка маленька. Ось мухи вона збирала вчора. Курочка. І на вона. Малюшка маленька. Іди, іди, іди туди. На, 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 іди кусала. Да. Отак, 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 о, моя хороша дівчинка ти. Велика муха попалась. Настя, на, на. Отак, отак, отак. Все, все, хороша дівчинка, да? Хороша маленька, така моя холюша, холюша, да? Холюша, така маленька, здорова. Берите огірки, закривайте. Крутіть, крутіть, зима велика. Таке гірське. О, ось, диви. Ти це бачиш? Не підривається. Диви, бачиш? Ось, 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 бачиш? А кабачки? Бачиш? Ой, комедія.
Дети, чого ти? Так. Ой. Та, мабуть, хватається. Я буду. Мені ще треба те, що я задумала. Хороший хлопець, да? Ну, маленький. Ну, красавчик. Да? Що тобі дати? Да. Я салат зроблю трошки. Це на цілий день. Що маленька, що? Що моя хороша дівчинка? Оце ми з нею ввечері, кожен вечір сидимо і гуляємо. Да? Моя хороша дівчинка, да? Маленька така. Отако сідаємо, отако, о. А що ми тако сидимо? А як, а ну розкажи мені голосно, розкажи. Вже наїлася? В місячку вже щось є в тебе тут, да? Да? Моя хороша дівчинка, да? Моя хороша. Да, розказала. Голосно, давай. Ну, давай. Так. О, Маруська маленька. Маленька. От іди. Опа. Все. Шли. Ми стали, Наташа мені помогла, купили кетчуп. Та зробили 16 баночок. Я ж їй багато наварила, на що ж вона мені. Це він солодкий, але я його тако роблю, а потім тако роблю, а потім тако. Знаєш, я всю життю страдала зубами і горлом. Постоянно в мене боліли зуби і горло. А в матері був один зуб. Я кажу, мам, давайте я спечу вам яблуко. Ну, хочеш, топлю і то. Ні, то не той вкус. Один зуб або натру на тертушку. Ні. І то вона не гризе, гризе. А що таке кльок?